З 2012 року в Сумах працює центр надання адміністративних послуг. Сьогодні про ті послуги, які надаються в режимі єдиного вікна і прозорого офісу, ми говоримо з начальником управління центру надання адміністративних послуг Аллою Стрижовою. Пані Алло, ви від самого початку очолюєте сумський ЦНАП, і от порівняйте за ці 6 років, от що було і що сьогодні ми маємо, наскільки дійсно стали адміністративні послуги більш доступними, прозорими для тих людей, які звертаються за цими послугами. Центр надання адміністративних послуг у місті Суми був створений ще до прийняття закону про адміністративні послуги 3 травня 2012 року. Він уже був організований і запрацював. В 2012 році, по-перше, те, що ми надавали лише 144 види адміністративних послуг, і вони стосувалися більшості, це були документи дозвільного характеру. Працювало в центрі надання адміністративних послуг тільки 13 працівників разом з керівником цього управління. На сьогоднішній день в центрі надання адміністративних послуг працює 83 працівника, створено 8 відділів, один сектор, який обслуговує архівні наші документи, оскільки всі послуги, які, де суб'єктом надання адміністративних послуг являється управління, центр надання адміністративних послуг, ми повинні зберігати ці документи і навіть тривалий час. Це стосується державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, це стосується реєстрації нерухомості, це стосується реєстрації місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання. На сьогоднішній день в центрі надання адміністративних послуг як мешканці міста, так і мешканці нашої області, а в деяких випадках це випадок особливий, те, що стосується оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон, то ми маємо можливість надавати цю послугу мешканцям всієї України. Надається 206 адміністративних послуг, 49 адміністративних послуг – це органи місцевого самоврядування, тобто Сумська міська рада надає, 11 стосується надання обласної державної адміністрації, територіальні підрозділи центральних виконавчих органів влади – це 53 послуги і 93 послуги. В цьому випадку являємося надавачем послуг і суб'єктом їх надання в центр надання адміністративних послуг. Нас створено 3 таких відділи, я вже говорила, це державна реєстрація бізнесу, державна реєстрація нерухомості і реєстрація і створення реєстру територіальної громади. Ці відділи у нас працюють в бек-офісі. Всі інші відділи працюють у фронт-офісі, тобто на першому поверсі. Всі послуги ми надаємо через адміністратора, виконавці і передаємо їх суб'єктам надання адміністративних послуг для їх обробки, формування, зберігання і видачі результатів. Яка статистика звернень до Сумського ЦНАПу, які послуги, можливо, найбільш затребувані? Найбільше користуються попитом – це паспортні документи, найбільше користуються попитом і реєстрація бізнесу, і нерухомості, в деяких випадках і дозвільні документи – це ті документи, які стосуються оформлення якихось земельних ділянок, і архітектурні питання, і послуги, що стосуються реєстрації місця проживання. Якщо за 2017 рік нами безпосередньо в центрі надання адміністративних послуг було надано 451135 адміністративних послуг, і до міського бюджету надійшло 17 134 гривні, то за 6 місяців 2018 року уже нами безпосередньо в центрі надано 334 тисячі послуг. До міського бюджету надійшло 11 778 тисяч гривень коштів. Оформлення паспортних документів ми розпочали офіційно з 30-го, в тестовому режимі почали працювати з 3 серпня 2017 року, то за
станом на 1.01.18 року ми прийняли 3790 паспортів, що стосуються для закордонного виїзду, і 1009 – це паспорт громадянина України. За 6 місяців 2018 року ми прийняли 7414 паспортів для оформлення паспортів для виїзду за кордон, і 1570 це те, що стосується ID-картки. Те, що стосується ID-картки, до цього часу ми тільки приймаємо мешканців, які зареєстровані в Ковпаківському районі. На сьогоднішній день я знаю, що сьогодні два терпідрозділи об'єднуються. Я так думаю, що з цього часу нам дадуть дозвіл і працювати з мешканцями безпосередньо із Зарічного району. Держава створила ЦНАПи для того, щоб зробити послуги більш доступними. А чи зменшився перелік документів, які потрібні, наприклад, при реєстрації власної справи чи якісь інші дозвільних процедур? Коли ми створювалися, це було 144 документи тільки дозвільного характеру. То на сьогоднішній день їх тільки 93. Тобто пройшла в Україні дерегуляція, деякі документи дозвільного характеру скасовані. До речі, Центр надання адміністративних послуг є регіональним центром, де суб'єкти господарювання, тобто підприємці чи юридичні особи, мають можливість тільки в нашому центрі оформити документи дозвільного характеру. Це рішення було прийнято ще в 2011 році, і ми це рішення виконуємо до цього часу. Те, що стосується таких швидких послуг, в 2014 році було підписано ще тоді віце-прем'єр-міністром Гройсманом Володимиром було підписане розпорядження Кабінету міністрів про передачу деяких повноважень, делегування цих повноважень органам місцевого самоврядування. Це рішення, розпорядження 523, воно якби оживило роботу, зробило революцію в наданні адміністративних послуг. Органам місцевого самоврядування безпосередньо через центри можна було приймати на реєстрацію місця проживання, оформлювати паспорти, проводити державну реєстрацію бізнесу і нерухомості, які раніше надавали представниками Мін'юсту, то з цього часу якби ці послуги якби найбільш затребувані. Коли ми говоримо про доступність адміністративних послуг, одразу виникає запитання, як ця доступність виглядає для людей з обмеженими можливостями. Умови в нас всі виконані, у нас є і пандуси безпосередньо забезпечені, у нас є і санітарна кімната, в якою можуть скористуватися люди з обмеженими можливостями. Зараз працюємо над створенням ще кімнати, де б могли мами з маленькими дітками перебувати, чи то погодувати дитину, чи то перепілінати її. Тобто над цими питаннями працюємо. Чи співпрацює Сумський ЦНАП із іншими комунальними службами, із іншими територіальними управліннями, такими там як Пенсійний фонд і там соціальний захист? Ми зараз співпрацюємо з Пенсійним фондом. У нас створене робоче місце, і представник Пенсійного фонду надає консультації і приймає документи від наших громадян, які хочуть скористуватися їхніми послугами. І також і видає тут на місці документи. Ми залучили до своєї роботи розрахунковий центр, який практично підготовлює всі платіжні документи для мешканців міста і розносить їх. Тобто можна відкрити особовий рахунок. Ми створили два робочих місця для департаменту соціального захисту населення. Тобто люди, які до нас звертаються, чи то за вклейкою фото, чи то вже знялися з місця реєстрації, чи зареєструвалися за новим місцем реєстрації, вони можуть відкрити особові рахунки тут у розрахунковому центрі. Вони можуть зразу подати
оформити на якісь пільги, можуть оформити на багатодітну родину, можуть оформити субсидію тут безпосередньо в центрі надання адміністративних послуг. За пропозицією центру було створено 2 робочих місця для представників нашого комунального підприємства «Міськводоканал». Тобто вони теж з нами співпрацюють, 2 робочих місця у нас, вони теж відкривають особові рахунки, якщо це кому необхідно. Якщо це технічну якусь документацію необхідно нашим мешканцям оформити, що стосується водопостачання чи водовідведення, теж можуть мешканці отримати і такі адміністративні послуги. Реєстр територіальної громади – це з 04.04.16 року органам місцевого самоврядування були делеговані повноваження по реєстрації місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання. Цією постановою було передбачено, що органи місцевого самоврядування повинні створити свої реєстри тергромади, над чим ми зараз працюємо, наповнюємо наш реєстр, надаємо інформацію з цього реєстру. На сьогоднішній день от такі черги останнім часом, які створилися в зв'язку зі змінами в законодавство, то ми запровадили таку послугу на рецепції, як експрес-послуга. Якщо до нас громадяни, мешканці нашого міста зверталися з 04.04.16 року за якимись послугами в центр, і інформація вже занесена в реєстр громади, то ми цю довідку безпосередньо надаємо про склад сім'ї, форму 13, про реєстрацію її місця проживання безпосередньо на рецепції. У нас є список будинків, адреси, вулиці, які нам ЖЕКи передали. Тобто, якщо у нас ця інформація є, в ЖЕК вже не потрібно йти. Міністр юстиції наголошував ще 2 роки тому, що будуть органи місцевого самоврядування передані делеговані повноваження, що стосується реєстрації актів цивільного стану. Чекаємо, зараз в пілоті працюють Дніпро, працює в пілоті Київ і працює в Дніпро, і в пілоті працює Вінниця. Це те, що стосується реєстрації транспортних засобів, видача посвідчень водія, заміна посвідчень водія. Тобто, якщо ці напрацювання будуть мати якісь добрі результати, то ці послуги теж будуть передані на рівень місцевого самоврядування. Ми теж готуємося до цього, розширюємо свої приміщення, будемо пропозиції вносити на депутата міської ради про те, що необхідно закупати додаткове обладнання. Чи можливо в Сумському ЦНАПі замовити послугу онлайн, приміром, сидячи вдома з комп'ютера, щоб потім прийти і просто отримати вже довідку і не сидіти в чергах? Замовляють безпосередньо вдома якусь інформацію з єдиних державних реєстрів, з Держгеокадастру, з реєстру фізичних і юридичних осіб, те, що стосується нерухомості. На жаль, у нас на сьогоднішній день попередньої черги в центр немає. Оскільки і черги як такової немає на сьогоднішній день. Те, що стосується документів для оформлення паспортних документів, то на сьогоднішній день ми цю послугу не можемо попередній запис завести. Є на це такі вагомі причини. Чого? Оскільки програмне забезпечення не завжди працює якісно. Отже, ми вже говорили про те, що Сумський ЦНАП був першим, який створений, і сьогодні до вас їдуть за досвідом, так? Наскільки от це потрібно, наскільки корисно, чи дійсно багато людей приїжджає для того, щоб подивитись, як ви працюєте і перейняти щось для себе? На сьогоднішній день створена Всеукраїнська асоціація центрів надання адміністративних послуг. Засновниками цієї асоціації являється 8 керівників ЦНАПів з України. Це Київ, Харків, Суми, Вінниця, Львів, Рівне, Івано-Франківськ і Луцьк. Це про щось теж говорить.
Всеукраїнська асоціація центрів надання адміністративних послуг виступила ініціатором про проведення таких тренінгів, і з членів асоціації були призначені тренери, які проводили тренінги для тих об'єднаних громад, які створювали центри надання адміністративних послуг. Це компонент 2 програми «Юліт з Європою». До нас приїжджали із по обміну досвідом із Кіровоградської області, із Херсонської області, з Полтавської області представники і об'єднаних територіальних громад, і безпосередні ті працівники, які на сьогодні працюють. Останнім часом до нас завітала Нововодолажська громада об'єднана, представники ЦНАПу, які наш досвід переймали по застосуванню такої послуги адміністративної, як оформлення паспортних документів. Як ми створювали реєстр територіальної громади, який він у нас на сьогоднішній, в якому стані він знаходиться, як ми приймаємо безпосередньо документи від суб'єктів звернення. Ви назвали кількість послуг, здається, вже більше продумати нічого, але все-таки запитаю вас, чи є плани розвитку? У нас планів дуже багато, оскільки я не сказала, що ми за цей період переїжджали. Ми працювали спочатку на вулиці Петропавлівській, 79, у приміщенні на першому поверсі, в приміщенні 4-ї школи. Потім ми переїхали на вулицю Горького, 21, займали тільки ліве крило, зараз уже праве крило, зараз уже займаємо і ліве крило. Уже практично повністю займаємо і другий поверх, там, де у нас бек-офіс, там, де конференц-зал для проведення семінарів. Законодавство постійно змінюється, необхідно проводити наради. Плани у нас на сьогодні, ми вийшли до міської ради з пропозицією про те, що необхідно відкривати вже територіальні підрозділи, оскільки це вже необхідність така. Запропонували один територіальний підрозділ відкрити в районі Ромінського району і один в районі Курського мікрорайону. Депутатський корпус, я так розумію, що нас підтримує. Буде рішення прийнято, щоб це була відкрита зона, щоб це було забезпечено доступ і для дітей, для людей, які з обмеженими можливостями, щоб це була якась ігрова зона для дітей, якщо це мешканці приходять з дітками, з маленькими. Дякую за розмову.